Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Інформаційний випуск новин. Студії працює Владислава Стецюк. Про останні події та цікаві факти Рівного і області очима наших журналістів ми розповімо вже за мить. Рівненщина в зоні АТО втратила ще одного героя. Рядовий Сергій Левчук, боєць 24-ї аеромобільної бригади, загинув під час виконання бойового завдання в зоні проведення антитерористичної операції. 38-річний Сергій – уродженець села Бабин Гощанського району. Він був мобілізований влітку. Вчора вночі військовослужбовець загинув під час охорони блокпосту. Його тіло вже забрали із зони бойових дій та перевезли до Харкова. У Сергія Левчука залишилась дружина і двоє дітей. Про це повідомив голова Гощанської райдержадміністрації Ярослав Калька. Кабінет міністрів знову не додав містам коштів. Про це сьогодні під час засідання міськвиконкому заявив очільник Рівного Володимир Хомко. Так, Рівне недоотримало 9 мільйонів гривень, бідкається міський голова. Як доведеться економити та які ще питання піднімали на засіданні, дивіться далі. Кабмін знову не виплатив місцевим громадам усіх грошей. Рівне недорахувалося 9 мільйонів. З такої невтішної звістки засідання міськвиконкому розпочинає Володимир Хомко. Це з року в рік міняється прем'єри, це все залишається. Тому, відповідно вчителям, що платить зарплату, як ви розумієте, яка дилема? Асфальтувати ями або платити вчителям зарплату? 4,5 тисячі людей? Таке саме не додали. Зараз мені не вистачає 9 мільйонів, Луцьку 9 мільйонів, Тернополю 8 мільйонів. Всього в Україні Кабінет міністрів не додав місцевим громадам 3 мільярда гривень. Хоч Кабмін і не додав фінансів, проте місто цьогоріч впоралось на відміну з виконанням програми «Спортивний майданчик», каже Володимир Хомко. Про хід її виконання прозвітувалися на виконкомі. Саме в 2014 році нам вдалося зробити капітальний ремонт по вулиці «Спортивний майданчик», по вулиці Набережна 22, Мельника 20-22. Роботи складаються відновлення асфальтового покриття, ремонт огорожі і встановлення нових баскетбольних конструкцій. Також ми розпочали нове будівництво майданчика по вулиці Довженка, це район Червоних гір. Саме майданчик буде служити для гри «Мініфутбол». Думаю, що до кінця місяця, Володимир Геш, ми закінчимо будівництво цього майданчика. У планах будівництва ще одного спортивного майданчику на Костромській 7-11, проте члени міськвиконкому просять подбати про інше. Закласти гроші на встановлення лежачих поліцейських поблизу шкіл, які виходять на дорогу, аби виправити прикру статистику аварій за участю дітей. Проте міський голова каже, подібні обмежувачі швидкості руху можна встановлювати не скрізь, а тому в допомозі стануть світлофори. Там, де не може лежачі поліцейські, там стояти світофор. Ми зараз проєктуємо світофор по Макарова, дорогущий, знаєте, там теж аварія часто, і проєктуємо світофор і підземний перехід по Дубінській, де йдуть діти в школу. Не вступаю в дискусію, мною дано команду вивчити, де можна, всюди, де ГАІ дозволить, сюди поставити. Уже дано команду. Після засідання міськвиконкому очільник Рівного одразу поїхав в Бармаки, щоб оглянути землю, яку можна буде виділити для бійців АТО. Буде краще, зазначив Володимир Хомко, якщо земельні ділянки знаходитимуться в одній місцевості і все буде справедливо. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин. Тривають суперечки на Зірненському спиртзаводі. Нагадаємо, державне підприємство «Укрспирт» призначає тут вже четвертого керівника, оскільки контракт з попереднім директором добіг кінця. Проте працівники заводу проти таких кадрових ротацій і не впускають нікого з представників «Укрспирту» на територію підприємства. Про можливі шляхи вирішення конфлікту дивіться далі у сюжеті. Вже вкотре призначити нового керівника на Зірненському спиртзаводі «Укрспирту» не вдається. Ці суперечки тривають місяць, працівники не приймають кандидатури жодного на посаду директора і не впускають представників «Укрспирту» та Міністерства аграрної політики всередину заводу. Сьогоднішній день завод не має права працювати. І для того, що міліція нормально може розібратися в даній ситуації, ми на всякий випадок зав'язали ворота, для того, щоб ніякий транспорт, спирт не було вивезено. Спасибо вашому Києву і вашому начальству. Ви вже цю Україну так загнали за... Снімай! Люди, шановні люди, ми хочемо, щоб ви працювали, щоб ви отримали нормальну роботу. В «Укрспирті» пояснюють, контракт попереднього директора Олексія Сільченкова закінчився і є наказ на його звільнення. Він повинен скласти свої повноваження. Директор Зірненського спиртзаводу
Сельников Алексей був звільнений 6 жовтня, але на даному спиртзаводі займався самоуправством, запустив завод. Приблизно півтори неділі завод був незаконно працював, видобувався спирт. Ну і вчора, коли ми приїхали, він підмовив, як то кажуть, обманув людей. Люди, я людей не виню, люди чесні, люди все по-чесному. Це чесні працівники, які хочуть просто працювати, отримати свої зарплати. Тому до них зовсім немає ніяких претензій. Але от до Олексія Сельникова, я вважаю, що повинно бути дуже багато запитань, особливо в правоохоронних органів. Олексія Сільченкова ж свої пояснення. Вручить мне документ, в котором будет написано, что я уволен такого-то, такого-то числа. До сих пор у меня такого документа нет, никто меня в известность не ставит. Есть вопиющий факт, когда трудовой коллектив всем приезжающим, ну, Каспирту представителям, представителям Министерства аграрной политики, это людское мнение, это не кто-то там специально сфабриковал. Это люди, 100 человек, говорят, что мы хотим работать с такими-то руководителями. 5 жовтня спиртзавод мав би припинити будь-яку діяльність, кажуть в Укрспирті. Проте робітники все ж ходять на роботу. В той же час ревізори підозрюють, що на заводі незаконно виготовляють спиртосуміші. Про це під час прес-конференції повідомляє навіть очільник області Сергій Рибачов. Ситуація виглядає наступним чином, так як мене інформували. От що під час проведення перевірки з'ясувалося, що Зірницький спиртзавод, який офіційно не працює, от нелегальний спосіб виготовляє продукцію, тобто спирт. От, і відповідно, коли керівництво концерну «Укрспирт» вирішило зробити кадрові зміни і з'ясувати, що там відбувається, от представників концерну не допустили на територію, наголошую, державного підприємства. Також нещодавно поблизу Березного охороною «Укрспирту» було помічено цистерну з рідиною та запахом, яка нагадує спирт. На державному підприємстві стверджують, ця машина стоїть на балансі заводу. Працівники Служби безпеки «Укрспирт». Скажіть, будь ласка, як ви виявили даний автомобіль з цистерною спирту? Вночі поступила оперативна інформація, що вивозиться з заводу спирт. Ми ранком почали перевіряти інформацію, куди шукати машину. І от виявили цей спиртовоз і плюс КАМАЗ із зерном. Виїхало з заводу дві машини. Це цистерна і друга машина. Було темно, вони були без габаритів, було не видно. Ну, як вияснялося сьогодні, видно цистерна з спиртом. Ревізори, які знаходяться з «Укрспирту», вони вже перевірили в місті стоїть цистерна. Це дійсно спирт. Вони професіонали своєї справи. Ну і машина, напевно, що з необлікованим зерном. На заводі ж кажуть, ніякого спирту вони не виготовляють. Там на відео навіть видно, що це якась машина, куди вона їде. Чому цю машину обзивають, що до спиртозаводу виїхали? Чому, мені не зрозуміло. Ні одного доказательства, ні одного факту немає. Так чи інакше, в «Укрспирті» планують справу довести до кінця. Нині затверджують нову кандидатуру на посаду директора головного інженера заводу з 20-річним стажем роботи Ярослава Ціпана. Сподіваються, що його більшість людей все ж приймуть, і тоді екс-директор повинен передати новому начальнику початку і всю потрібну документацію. Якщо цього не станеться, такі дії будуть розцінені як блокування роботи заводу, кажуть в «Укрспирті», і потягнуть за собою відповідальність перед законом. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин. Володимир Хомко спільно з керівництвом Рівненської міліції здійснив антиалкогольний рейд. Адже напередодні до міського голови звернулися мешканці будинків за адресами Фабрична 1 та Гагаріна 71 щодо несанкціонованого продажу розливання алкогольних напоїв в магазинах, що розташовані на перших поверхах цих будинків. Внаслідок профілактичної бесіди з власниками торгівельних закладів було досягнуто домовленості, що порушень більше не буде. У разі, якщо скарги на несанкціонований продаж алкогольних напоїв від мешканців продовжуватимуть надходити, будуть вжиті суворі заходи щодо припинення роботи згаданих магазинів. Достукатись
Дістатися до міської влади стало легше. Індекс її публічності у порівнянні із минулим роком зріс на 3% і становить 47. А це 12-та сходинка в загальному рейтингу відкритості серед 24 обласних центрів. Такі результати дослідження громадянської мережі «Опора». Найбільш публічним сьогодні є Івано-Франківська та Вінницька міські ради. Втім, і їх результати не досягають до ідеалів. Роботу органів місцевого самоврядування опорівці оцінювали за трьома критеріями – відкритість, прозорість та підзвітність. Подробиці – далі. Більше 8 годин щомісяця тет-а-тет із рівнянами. Потрапити на прийом до міського голови Володимира Хомка легко. Поскаржитися Керманичу на життя мешканці можуть і на його персональному веб-сайті. Разом з тим, очільник Рівного не проводить окремий прийом для інших категорій осіб. Зокрема, представників профспілок, громадських організацій тощо. Втім, найбільший недолік у тому, що він забуває звітувати про свою роботу, кажуть опорівці. Відсоток публічності міського голови становить 46%, і це, як я вже говорив, 17 результат з 24 міст. Якщо говорити про 13 рік, то міський голова не прозвітував перед мешканцем містом про виконання соціально-економічних та культурних програм, і також про виконання цільових програм. Не спішить звітувати перед громадою і виконавча влада, хоча її публічність є дещо вища, аніж у міського голови – 56%, а це 13-та сходинка в загальному рейтингу відкритості серед українських обласних центрів. Жодне із управлінь не прозвітувало про свою роботу. Так само на сайтах міської ради практично відсутня інформація по звітах цих самих управлінь. Є лише незначна частина з цих звітів, в принципі. Також відсутня інформація про персональний склад та повна структура виконавчих органів цих самих управлінь. Є тільки про керівний склад. Найбільше пасуть задніх у Рівному міські обранці. Їх індекс публічності лише 39%. Зокрема, на сайті Рівнеради розміщено тільки 7 депутатських звітів та кілька біографій. У нас є 54 депутати. Проте на веб-сайті міської ради відсутня інформація про поштову адресу, номери засобів зв'язку і електронну пошту депутатів. Про їхні права та обов'язки, а також, що важливо, про графік їхнього прийому. Він є лише в окремих депутатах. Серед недоліків є те, що рівняни не знають, хто і як голосував за те чи інше рішення. Дані поіменного голосування на сайті міської ради не висвічуються. Відтак, нині представники опори напрацювали ряд рекомендацій для нашої влади, як їй стати більш відкритою. Їх вже незабаром обіцяють передати із рук в руки. Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин. Рятувальникам також буває страшно. Вогнеборців, котрі щодня зіштовхуються з небезпекою, вчать долати свої фобії та тримати емоції під контролем. Так, сьогодні на навчальному полігоні пожежники проходили смугу психологічної підготовки. Як йшли у вогонь, бачили наші журналісти. Віталій Лосик вже 12 років працює рятувальником. За час своєї роботи він опинявся в різних ситуаціях, коли не мав права на помилку, адже від його дії залежало життя інших людей. Пригадує, навіть попри професійну підготовку бували випадки, що емоції та страх заважали швидко реагувати на ситуацію. Тому заняття з психологічної підготовки є дуже важливими у роботі рятувальника. Заняття з психологічної підготовки, вони дуже важливі, скажімо так, тому що, треба йти з твердим відчуттям тої задачі, яку треба виконати. Та? А, скажімо так, такі фактори, як вогонь, дим, температура, власне те, що ми сьогодні проходимо тут, якби готуємося, вчимося, вони відволікають і насторожують. Під час занять рятувальники в тепловідбивних костюмах, що витримують дуже високу температуру, долали смугу, відпрацьовували саморятування з висоти та тренувались вдягати костюми радіаційно-хімічного захисту. Подібні навчання нині тривають не лише у Рівному. Саме сьогодні на території Рівненської області, не тільки в місті Рівне, але й в Сарнах, також у місті Кузнєцовськ, проводяться заняття з працівниками пожежно-рятувальних підрозділів всієї області по заняттям на психологічній смузі підготовки. Проходження смуг психологічної підготовки відбуваються щорічно. За словом Богдана Данилюка, кожного разу вогнеборці виконують усі поставлені завдання на відмінно. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.
Зима на носі, як зігрітися? Сьогодні Україна марнотратно використовує енергоресурс, кажуть активісти. Покласти цьому край допоможе утеплення будинків. Як зберегти тепло в домівках, а не палити дорогий російський газ? Впусту активісти Всеукраїнської молодіжної кліматичної ініціативи «Точка тепла» розповідають одночасно в 13 містах країни. Не оминули і Рівне. Впродовж останніх 3 днів на Майдані Незалежності вони розмістили інформаційні стенди із порадами підвищення енергоефективності та яскравими візуальними прикладами тепловтрат будинків. Екоактивісти запевняють, так зване клаптикове утеплення будинків рівнян не зігріє. Щодо утеплення, ми, звичайно, рекомендуємо використовувати більш екологічні матеріали, аніж пінопласт чи мінеральна вата. Це очерет, солома, тирса. І передусім варто звернути увагу на стелю, оскільки через неї відбувається до 33% втрат тепла. Та насамперед активісти радять рівнянам встановлювати лічильники, адже не знаючи, скільки втрачаєш, не зможеш і економити. На цьому ж у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. Залишайтеся з нами та будьте в курсі останніх подій. Побачимось на цьому ж каналі в цей же час. Бережіть себе.